Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ведмідь Коваль. Бранко Радічевич. Жили в одному місті 3 приятелі. Лев, який складав вірші і вважав себе найкращим поетом. А з цим, як ви розумієте, не можна було не рахуватися. Тигр, який усім привітно посміхався. Вибачте, усміхався і тому вважався наймилішою істотою на світі. І ведмідь, який міг підкувати коня на скаку, птицю на льоту і людину на ходу. Дуже старанний був ведмідь. Кого треба – підкує, і кого не треба – теж не відмовиться підкувати. Місто, де жили лев, тигр і ведмідь, було не зовсім звичайне. Можна навіть сказати, що це було зовсім незвичайне місто. Хоча там, як і скрізь, по вулицях ходили люди, але й звірі траплялися теж. Їздили у трамваях і тролейбусах, ходили в кіно і навіть один до одного в гості. Якщо до міста випадково потрапляв втомлений подорожній, його подиву не було меж, тому що зустрічали його всі мешканці, і люди, і звірі. Попереду йшов тигр і гостинно посміхався. Вибачте, усміхався. Лев, розмахуючи лапою, декламував вірші. А ведмідь, ви просто не повірите, підковував подорожнього тієї ж миті, як той піднімав ногу, щоб зробити перший крок. Вони дуже старалися, щоб гість почувався в їхньому місті як удома. Хоча, правду кажучи, коли зовсім незнайомий тигр усміхається вам прямо в очі, лев перед самісіньким носом махає лапою, а ведмідь підковує вас, наче коня, ви не будете стрибати від радощів. Деякі подорожні навіть трохи ображалися. І тоді голові міста доводилося втручатися і вибачатися. Але як пояснити сторонній людині, що тигр – наймиліша істота в світі, що лев усього лише читає вірші, а ведмідь – найвправніший і найпрацьовитіший коваль у місті й околицях? Але ж так будь-хто може вирішити, що він потрапив у найнегостинніше місто в світі. Спочатку пошепки про це говоритимуть, потім десь у газетах промайне, і піде скрізь погана слава. Ні, цього ніяк не можна було допустити. Думали жителі міста, і так, і сяк міркували, і придумали. Треба зробити не так і не так, а навпаки. Запросили на чашку чаю 3 приятелів – лева, тигра і ведмедя. І сказали їм: тепер усе буде не так, а навпаки. Лев повинен зустрічати гостей і всміхатися. Тигр нехай підковує коней, а ведмідь нехай почне складати вірші. Спочатку звірі трохи здивувалися і розгубилися. Хто захоче міняти звичний спосіб життя та ще й займатися не своєю справою? Але якщо треба не так, а зовсім навпаки, нічого не поробиш, бо ще скажуть, що ти неслухняний. Тигр підняв капелюх, усміхнувся і нявкнув: я згоден. Обіцяєш? Запитав голова. Слово тигра. Ведмідь почухав за вухом і гримнув: згоден. Обіцяєш?
слово ведмедя. Лев, якому дуже хотілося писати вірші, довго мовчав, але й він рикнув: «Нічого не вдієш, згоден». «Обіцяєш?» – запитав про всяк випадок голова. «Так», – сказав лев, – «слово лева». І стали вони жити по-новому. Лев цілими днями вчився усміхатися, стоячи перед величезним дзеркалом, махав хвостом і усміхався, ворушив вусами і усміхався, шкірив зуби і усміхався, примружив одне око і усміхався, примружував друге око і усміхався. Усміхався по-всякому, але справа не йшла. Увесь час у голову лізли вірші. Ведмідь між тим намагався віршувати, але вірші ніяк не йшли на думку. Ведмідь вже переламав із гри стільки пер, що всі гуси, качки, півні, кури й павичі в місті ходили обскубані. Він навіть намагався висмоктати вірші з лапи. Витанцьовував біля столу, але вірші так і не витанцьовувалися. А тигр мучився в кузні. Він старанно махав важким молотом, але замість підкови влучав чомусь по лапі. Одним словом, звірі міцно тримали своє слово. І люди потроху заспокоїлися. Вони безтурботно гуляли по прямих і широких вулицях свого міста, їли виноград і довго милувалися високими золотистими дахами будинків. І вірні своїй гостинності чекали на гостей. А тим часом до них збирався в гості володар усіх боліт – Трясовин, Драговин і Багнюк, Болотин останній. Він збирав військо. Болотин останній був, безумовно, не той гість, якого можна побажати. Він славився своєю брутальністю і нетерпимістю. Якщо світило сонце, він гнівався. Якщо займалася зоря, він хмурився. Влітку він лютував, восени дратувався, взимку був просто сам не свій, а навесні втрачав самовладання. І нічим не можна було йому догодити, бо у нього було все, що завгодно. Сила силенна всього, а до того ж ще й пташине молоко. Але все ж таки і у Болотина останнього була одна маленька розвага. Він захоплювався містами, нападав на них і грабував. І це його хоч трохи відволікало від похмурих думок. І от настала ніч. У місті всі спали. Тигр зовсім заморився в кузні і заснув між молотом і ковадлом. Лев спав, намагаючись усміхатися у вісні. Тільки ведмідь продовжував сидіти за столом. Він десь чув, що вночі дуже легко складати вірші, а військо Болотина останнього вже входило в місто. Обережно, навшпиньках скрадались воїни. Жодного кроку не було чутно, ані стукоту, ані брязкоту. Спокійно спали жителі міста, а Болотин останній і не збирався будити їх до певної пори. І тільки ведмідь де-не-де, а й погляне у вікно, чи не йде якийсь нічний мандрівник. Дуже хотілося йому трохи розім'ятися і підкувати для розваги одного чи двох. Як раптом він побачив, що по вулиці йде не один, не два, а ціле військо непідкованих. «Ех», – подумав ведмідь,
хай буде, що буде. Відірвуся від віршів хоч на хвилину. Він кинув обкусане й обсмоктане гусяче перо, схопив мішечок із цвяхами, ящик із підковами і вискочив з дому. Не минуло й хвилини, як усе військо Болотина останнього було підковане на совість. Застукотіли, задзвеніли, забрящали, загрюкали підкови по бруківці. Від цього грізного гуркоту прокинулися мешканці міста. Прокинувся Лев і, забувши навіть усміхнутися, висунувся з вікна і став голосно читати свої вірші. І половина війська Болотина останнього з жахом кинулася бігти. Прокинувся тигр, схопив свій ковальський молот і вискочив на вулицю, привітно усміхаючись. І друга половина війська Болотина останнього мерщій втекла, а сам Болотин останній ледве ноги уніс. Він був підкований найважчими підковами. Цієї ночі ніхто в місті більше не лягав спати. Усі співали й танцювали. Навіть сам голова міста щасливо й безтурботно усміхався. А ведмідь на радощах підковував кожного танцюючого. Варто було тільки тому підняти ногу. Але на ці дрібниці ніхто не ображався. Тим більше, що підкови ведмідь вибирав найлегші і найгарніші, зі срібним дзвоном. Лев цілу ніч безперервно читав вірші, яких за день у нього накопичилося чимало. А тигр усім привітно усміхався, і виходило це в нього дуже добре, адже цим він і був відомий. І вранці вже нікого не турбувало, що лев складає вірші, тигр вміє усміхатися, а ведмідь в одну мить підковує кожного, хто трапиться під руку. Йому навіть видали диплом найкращого коваля в світі. Лев з цієї нагоди склав вірш, а тигр усміхнувся. З того часу кожен у місті займався тим, що у нього виходило найліпше. І кращого за це неможливо було придумати. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.